Матрос Антон Кононіченко прибирає салон. Пилососить, змінює чохли на сидіннях, робить вологе прибирання. Так салон готують перед кожним рейсом до відправлення та після висадки пасажирів. Кожного ранку перед виходом в рейс я займаюся дезінфекціонуванням судна, зокрема таких частин, як підголівники, поручні, столи, підвіконня та інше. Дезінфікуючий засіб використовуємо, розводимо у воді 10 грам на 10 літрів води. Через 5-10 хвилин після дезінфікування салону можна робити посадку пасажирів. Екіпаж заступає на вахту о 7 годині ранку. Перевіряють технічний стан судна та його системи. Перевірити на водотічність корпус судна. Механік судна перевіряє готовність двигуна до запуску. Перед запуском головного двигуна ми перевіряємо робочі рівні. Рідин. До пуску готовий. Запускаю машину. Взимку судна підняті з води. Проводиться технічний огляд, ремонтні роботи і перевірки контролюючими органами. Це морська адміністрація, санітарні служби, регістр судноплавства України та інші. Після цього видаються всі дозвільні документи і судна можуть працювати на регулярних пасажирських перевезеннях. Перед тим, як судно після зими виходить на воду, роблять перевірку шлюпок, рятувальних кругів і жилетів. Щороку при зимовому перестії, так званому, проводиться сертифікація та перевірка рятувальних жилетів. Сьогодні в тестовому режимі одне судно пройде дистанцію від території заводу до каботажного молу. На борту троє членів екіпажу та 70 працівників заводу. Зазвичай перед відправленням в рейс капітан повідомляє на пост регулювання суден про відхід від причалу. Після посадки всіх пасажирів ми повідомляємо широку балку, що в нас кількість пасажирів на борту, та якщо він дає добро, то ми йдемо по нашому маршруту. Каботажний мол, Кімбурська коса. Це робиться для того, щоб наш перехід був безпечний, щоб не було ніяких зіткнень з іншими судами. В цьому році пасажирські судна курсуватимуть за маршрутом Миколаїв, Кінбурнська коса, Очаків. Таких суден на заводі 4. На воду спустять лише 2, які вміщають по 77 пасажирів. Миколаїв, Вознесенськ та Нова Каховка, Херсон, Голопристань в цьому році працювати не будуть. Через те, що ми не бачимо зацікавленості держави у підтримці, належній підтримці пасажирських перевезень водним транспортом. Навіть таких моментів, як відродження берегової інфраструктури, зняття акцизу на перевезення водним транспортом, на жаль, ці перевезення залишаються і будуть залишатися збитковими. Завтра о 8 ранку від каботажного молу рушить перший в цьому році рейс на Кінбурнську косу. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.